в минулому і позаминулому році ще такого не було, щоб 4-5 одиниць техніки не купили прямо на виставці. Фермерам техніка, людям розваги. Традиційна сільськогосподарська виставка-ярмарка вже 7 вересня відчинить двері для хмельничан і гостей міста. Організатори обіцяють, дотичним до агробізнесу буде на що принаймні подивитися. На виставці буде представлені більше 50 одиниць техніки іноземного виробництва, виробництва вітчизняного, комплектуючи до них. Буде представлена велика сільськогосподарська ярмарка, де хмельничани зможуть придбати сільгоспродукцію вже цього року, цьогорічню. Буде представлене дрібне тваринництво, і не тільки з Хмельницької області, а й з Вінницької. Тим, хто до агробізнесу стосунку не має, обіцяють, також нудьгувати не вдасться. Любителів масових гулянь чекають пісні і танці, поціновувачів, смаколиків, фудкорти, а господарочок – ядки із найсвіжішими продуктами від місцевого виробника. Там буде все – і м'ясо, і картопля, і морква, тобто і борщовий набор, і якщо якісь малі фермери чи одноосібники зможуть придбати там собі якогось з малого тваринництва, якусь ту курку чи качку, чи гуску, чи кроля. На всіх разом, як вже заведено на виставці ярмарку, чекає ексклюзивний сюрприз. Який саме організатори не розголошують, бо не вдасться, утім обіцяють, вистачить для всіх. Хмельничани і всі гості зможуть скуштувати той ексклюзив, кожному, я думаю, по кусочку попаде. Також буде харчова промисловість представлена, де хто захоче поїсти, попити якоїсь кави, чаю, все буде організовано. Організатори подбали не лише про якісне наповнення виставки-ярмарку, а й про те, як до неї дістатися. Буде ходити транспорт, домовлено з міською радою. Завдяки міській раді буде додано 4 автобуси. Маршрут буде починатися від Ощадбанку і до самої виставки. Буде курсувати 4 автобуси додаткових. Шановні хмельничани, запрошуємо вас всіх на 10 годину 7 вересня взяти участь в нашій виставці. Я думаю, що вам буде там цікаво поспілкуватись, розважитись. І за бажанням придбати якісні продукти прямісінько із рук виробника. Оксана Чушкіна, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.